Протягом всієї історії жінки і дівчата експериментували з косметикою. Ще у давні часи стверджували, що жінка без макіяжу – все одно, що їжа без солі. Хтось скаже, що макіяж дає впевненість, інші люблять експериментувати, вважаючи це способом самовираження. Макіяж став настільки загальноприйнятим, що поява на публіці без нього сама по собі перетворилась в демонстрацію своєї позиції. Ті, хто завжди знаходяться під прицілом відеокамер та пильною увагою публіки – голівудські зірки. Напевно, ви здивуєтесь, але далеко не всі знаменитості люблять користуватися косметикою. Так, є зірки, які наочно демонструють тренди макіяжу і стежать за б'юті-новинками, як, наприклад, Кайлі Дженнер. 23-річна американська модель дуже активно веде свій профіль в соцмережі Instagram. На сторінці навряд чи можна знайти не ідеальні кадри. Зазвичай без всього зайвого зірку ловлять лише папараці. Хоча навіть вона нещодавно здивувала своїх прихильників знімками до і після нанесення косметики. Здається, такою звичайною зірку не бачили вже давно. Є серед знаменитостей і ті, кому макіяж на обличчі взагалі заважає та викликає дискомфорт. Які голівудські знаменитості не люблять фарбуватись? Далі у нашій добірці. Крістен Стюарт. Зірка не раз розповідала в інтерв'ю, що ненавидить макіяж. Звичайно, на червоних доріжках та інших заходах Крістен зобов'язана з'являтися з макіяжем. Але в повсякденному житті актриса відмовляється від косметики. Кеті Холмс. Екс-дружина Тома Круза теж не затята фанатка макіяжу. Дуже рідко актрису можна побачити з легким блиском на губах і тушшю на віях. Найчастіше макіяж на обличчі Кеті відсутній. Шарліз Терон. Дивлячись на фото актриси з червоних доріжок, можна зробити висновок, що Шарліз Терон – противниця яскравого макіяжу. Секрет краси зірки в тому, що у неї прекрасний стан шкіри, завдяки чому вона завжди виглядає бадьоро і природно. Аманда Сейфрід. Чиста шкіра обличчя, відсутність зморшок і великі очі актриси прекрасно справляються зі своїми обов'язками без макіяжу. Аманда ніколи не прагне зробити риси обличчя виразнішими за допомогою мейкапу. І це їй до лиця. Кейт Вінслет. Голівудська актриса рідко користується косметикою, але якщо необхідно вийти на публіку з мейкапом, то Кейт завжди наносить мінімум косметики. Цей список можна продовжувати дуже довго. Дженніфер Лопес, Хайді Клум, Сальма Хайек, Гвінет Пелтроу, Белла Хадід, Леді Гага та Ріана. Усі вони відверто діляться зі своїми шанувальниками у соцмережах домашніми селфі чи знімками з відпочинку без макіяжу та фотошопу. Тож робимо висновок, поряд з новинками декоративної косметики не втрачає свої позиції і тенденція на натуральність. Тому сьогодні завдання усіх представниць прекрасної статі – навчитися любити свою зовнішність такою, як вона є. Відомі жінки слугують для цього хорошим прикладом.